Чий центральний ринок? Його, як з'ясувалося, так і не передали в комунальну власність. Представники мерії не змогли підписати акт прийому передачі приміщення критого базару від торгового сервісу до ЖО-9. Як того вимагає рішення міської ради, юристи орендаря озвучили одразу кілька причин, чому цього не можна зробити. По-перше, кажуть захисники, прохання про розірвання договору оренди директор ринку Ігор Дудка написав під тиском невідомих озброєних людей. До того ж, заднім числом. Більше того, згідно статуту торгового сервісу, Дудка взагалі не мав права писати такі заяви. Директор перевищив свої повноваження, оскільки такі питання щодо укладення і розірвання договорів належать згідно статуту до компетенції правління товариства. І в зв'язку з тим, що директор все ж таки заяву цю написав, правління товариства звільнило його з роботи за порушення вимог статуту. Відтак, торговий сервіс звернувся до господарського суду області з вимогою визнання недійсним рішення міськради щодо дострокового розірвання договору оренди. Тож передавати приміщення ринку на баланс ЖО-9 його орендарі нині не стали. Кажуть, чекатимуть спочатку рішення Феміди. Така позиція для представників мерії стала несподіванкою. Це ми почули зі слів. На той час 22-го заява була підписана, тобто, як зараз говорилося, що він на той час був директором, що він відсторонений 25 лютого. Тобто є на це спеціалісти-юристи, є встановлений чинний законодавчий порядок, тобто воно повинно бути, можливо, досліджено, можливо, і прийнято якесь відповідне рішення. Тож наразі представники фонду комунального майна та ЖЕО номер 9 пішли ні з чим. Що в цій ситуації влада робитиме далі, швидше за все, з'ясується лише після рішення суду.